Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в гостях в студії голова Надвірнянської територіальної громади пан Зіновій Андрійович. Пане Зіновію, вітаю вас. Доброго мирного всім дня. Досить довго період ми чекали знову появи вашої в нашій студії. Знаємо, що через зайнятість не завжди маєте таку нагоду бути. Але дякуємо, що відгукнулися, що приїхали сьогодні. Ну, насамперед, про вашу громаду. Насамперед, фінансовий стан у час військовий. Щодо наповненості бюджету. Хочу всім подякувати за те, що ми в цей складний час всім без виключення, особливо нашим бійцям, даємо можливість творити, відбудовувати, працювати і допомагати. Фінансова складова кожної територіальної громади Прикарпаття потребує негайних державницьких змін, враховуючи те, що Україна в війні. Я відверто, відповідально, авторитетно заявляю, що органи місцевого самоврядування сьогодні тримають форпост боротьби за українську незалежність. Хочу подякувати всім хлопцям, бійцям, які з лав органів місцевого самоврядування вступили в лави Збройних сил України, підприємцям, волонтерам, небайдужим жителям нашої громади, Прикарпаття, всієї України, які боронять Україну. Фінансова складова завжди відігравала дуже важливу роль, особливо у час війни. Ми розуміємо, що сьогодні є дуже багато обмежень, які не дають можливість нам зреалізувати головні програми, які сьогодні затверджені депутатами місцевих рад і поставлені завдання, які ставлять громади. Це 590 постанова, яка не дає можливість повноцінно фінансувати капітальні роботи. Але ми усвідомлюємо ту відповідальність, яка лягає на органи місцевої влади, особливо на голів, які 24/7 працюють для того, щоб забезпечити фронт, армію і соціальні виплати. Якраз ці дві важливі складові сьогодні фінансуються з місцевого бюджету. Все решта на ентузіазмі, на патріотизмі і над тим завданням, які ставить громада. Фінансовий склад, стан громад стараємося робити, щоб він був повноцінно захищений. Бюджет виконується, як би не було нам важко, складно. Попри те, все, що є, певні деталі щодо відміни окремих місцевих податків зборів. В першу чергу, це так званий акцизний збір від реалізації нафтопродуктів відмінений для стабілізації ринку нафтопродуктів. Ми, наша громада, недоотримує біля 15 мільйонів гривень. По державі це біля 10 мільярдів гривень. Знаєте, 209 поправка мною як народним депутатом, які залишили у 2020 році більше 9 мільярдів гривень для місцевих бюджетів акцизного збору. Але це правильне рішення в цей час уряду і президента про те, щоб брак пального компенсувати зменшенням податково-фінансового навантаження на виробників, яких сьогодні немає, і на ринок нафтопродуктів, які завозить за кордону пальне на територіальні громади. Фінансовий стан. Стараємося тримати руку на пульсі, попри те, що сьогодні велике надходження є від різних верств населення, особливо є від військових. Ми усвідомлюємо про те, що ми зобов'язані перед ними надавати ту фінансову допомогу в вигляді програм, але в першу чергу стараємося забезпечити соціальні виплати. Тому вся допомога армії, фронту і соціальні виплати, вони йдуть сьогодні з бюджетом. Розуміючи те, що дуже багато речей, особливо автомобілі, особливо окремі офіційні звернення військових частин, бойових частин, ми сьогодні не можемо фінансувати з бюджету громади. Виключно на волонтерських громадських засадах об'єднали малий і середній бізнес, перераховуємо одноденний заробіток працівників міської ради від окремих управлінь, формуємо бюджет, закупляємо все необхідно. І кожних два тижні вирушаємо на фронт з передачею тих речей. Я знаю, що, ну, не будемо називати дату, але невдовзі ви знову відправляєтеся на схід. Так, живемо, працюємо одною ідеєю, одним завданням, що як і що може допомогти бійцю фронту для перемоги. Ну і забезпечуєш розвиток громади, як що можна назвати розвитком, для того, щоб ті люди, які живуть в громаді, отримали послуги, виплачувалася заробітна плата, підготовка до навчального року, підготовка до опалювального сезону, ну і категорія тих людей, які опинилися в скрутній соціальній ситуації. Ну, ми тобто, внутрішньо переміщені особи.
Ми детально по кожному з цих пунктів пройдемося з вами, але зараз загалом скільки вже автомобілів у Надвірнянці, ну як так сказати, переслали, чи придбали, чи подарували нашим військовим? Насправді автомобіль для бійця – це розхідник, розхідний матеріал. Більше 120 автомобілів. І кожного тижня ми закупляємо, ми лагодимо, ми рихтуємо, ми заправляємо і направляємо хлопцям на передову. Хочу подякувати всім, бо ці автомобілі закуплені за власні приватні кошти малого і середнього бізнесу, волонтерів української діаспори, надвірнянців з різних куточків Європи і світу і за кошти одноденного заробітку працівників міської ради і від окремих управлінь. В середньому вартість одного автомобіля сягає 4,5-5,5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Чи зменшилася допомога з-за кордону? Як відчувається? Чи вона на рівні? Чи, можливо, зросла? Європа почала вірити Україні тоді, коли почалася війна. Ті всі речі, які тривали 8 років, 10 років, заяви європейських лідерів, ми стурбовані, ми схвильовані, про те, що вони дійсно не приймалися Україною як країною, яка сьогодні робить щит захисту європейських цінностей в боротьбі проти російсько-фашистських загарбників. І коли пролунали перші вибухи 24 лютого, Європа тоді подумала, що треба допомагати Україні. Якщо б ця допомога військовою зброєю була заздалегідь надана Україні в 14-20-х роках, повірте, війни би не було. Але Європа почала бути єдиною тоді, коли вони побачили, що на порозі Європейського Союзу стоїть край небезпечний ворог. І європейські міста, коли ми аналізуємо, чи допомагає Німеччина, чи допомагає Чехія, чи допомагає Угорщина, чи Польща, треба розділяти допомога уряду, допомога президента, особливо Німеччини, який не може висидіти на двох стільцях і думає, один день хоче допомагати, на другий день не допомагає. Остання інформація, що прем'єр-міністр Німеччини заблокував фінансову допомогу 8 мільярдів гривень Україні, де є рішення членів Європейського Союзу. Отак, знаєте, таке неупевнене рішення на допомогу, надання допомоги зброєю Німеччини, інших країн, сьогодні стоїть життя десятки тисяч українських захисників. А що взяти про конкретні міста, міста-побратими Європейського Союзу, то насправді, наскільки вони мають мотивацію допомагати нам, особливо з перших місяців, ми розуміємо, що вони також ці речі збирають або за допомогою волонтерів, або за волонтерські центри соціальні, або за допомогою тих коштів, які вони зобов'язані знайти в бюджеті своїх громад. Я тішуся, радію від того, що наші міста-побратими в Польщі, в Чехії, в Румунії з перших днів по нинішній день допомагають. І не зменшилося. І не зменшують обороти. Попри те все, що ця допомога – це є всього-навсього частка від тої допомоги, яку ми зобов'язані передавати на фронт в даний час, радує те, що вони розуміють про ту небезпеку, про загрозу, яка йде з сторони російського ворога, агресора-окупанта. Важка ситуація зараз на фронті. Кажуть, що знову буде потік внутрішньопереміщених осіб. Чи готова ваша громада до напливу цього? І яка зараз ситуація щодо тих людей, які вже приїхали раніше до вас? З перших днів війни внутрішні переміщені особи ми створили належні в межах розумно умови для перебування. Розуміло, що вони вибрали нашу громаду виключно з мотивів безпеки. І коли ми говоримо про декілька тисяч кількість офіційно зареєстрованих переселенців, то сьогодні їх на території нашої громади офіційно зареєстрованих є 3,5 тисячі, а я думаю, що 1,5 тисячі є, які ще не зареєстровані. Тобто 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми створили належні умови в навчальних закладах, в сільських будинках культури, в інших бюджетних організаціях. І усвідомлюємо, що нас незабаром, якщо будуть сприятливі військові умови, нас чекає початок навчального року. Тому ми стараємося залучити кошти як від тих самих європейських друзів, для того, щоб ми мали можливість допомагати внутрішньопереміщеним особам. Тобто знайти окреме приміщення,
капітально відлагодити за кошти донорів, за кошти людей, які хочуть допомогти нашій громаді, і переселити з навчальних закладів, з інших бюджетних сфер, внутрішньопереміщених осіб. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб зреалізувати цей план. Якщо кількість переселенців збільшиться, ми будемо просити надвірнянців для того і жителів громади, для того, щоб вони дали їм за допомогою додаткового приміщення власний прихисток і зробили належні умови для перебування у безпеці в нашій громаді. Але працюємо в різних напрямках. Це соціальний гуманітарний хаб, де в одному приміщенні будуть переміщені всі переселенці, і належні умови, які будуть зреалізовані за кошти наших європейських партнерів. І будемо залучати кошти донорів, громадських організацій, які сьогодні працюють для покращення умов переселенців на території різних громад. Пане Зіновію, а є таке поняття у вашій громаді, як внутрішньопереміщений бізнес? Внутрішньозрелокований, вірніше, бізнес. От. Дякую. Є урядова програма, яка з перших днів війни говорила про те, що виробничі площі, потужності на тимчасово окупованих територій малого і середнього бізнесу мають бути знайдені чи прихищені в західних регіонах нашої держави, що було відповідно зроблено практично всіма територіальними громадами Івано-Франківської області. Я знаю, що кожен очільник, голова територіальної громади максимально прикладається, щоб на території своєї громади був внутрішньо переміщений бізнес, зрелокована урядова програма переміщення малого і середнього бізнесу. І ми маємо майже десяток з різних галузей внутрішньо переміщених зрелокованих підприємств. Це легка промисловість. Це машинобудування, це потужні IT-компанії, які не тільки в межах нашої громади, в межах району працюють, створюють робочі місця і сплачують податки до місцевої скарбниці. До місцевої? Так. Але сплата до місцевої скарбниці, ну, зробимо такий ракурс. Якщо люди тікають від війни, зберуть з собою рідних і близьких, з мотивів безпеки знаходять куточок під мирним небом, створюють робочі місця. Ми в першу чергу маємо надати ті належні комфортні умови для того, щоб вони тут могли створити робочі місця і відтворити, наскільки можливо, цей бізнес. Якщо їм вдасться відкрити філію, зрозуміло, з часом вони будуть сплачувати податки. Але перше завдання – це створити належні умови. Адже ті люди, які від недоброго життя втекли до нас, в першу чергу вони мають перебувати в безпеці. Це діти, це родина, це надання якісних соціальних і інших умов. Але я думаю, підтримуючи своїх колег східних теренів, ми маємо також розуміти, якщо вони навіть створюють тут робочі місця, а сплачують податки до тих громад, які сьогодні у жахливій, набагато складнішій ситуації, ми маємо також розуміти міських голів з центральної, східної і південної України про їхню допомогу, хто чим може допомогти їм. Тому зрелокований бізнес – це добре, але я думаю, що бізнес, який побачить ставлення влади і громади для їхнього перебування, особливо зрелокований бізнес також має розуміти традиції, специфіку кожного населеного пункту. Не тільки сплата податків, але в першу чергу це брати на роботу місцевих жителів громади, які також працьовиті, професійно орієнтовані, які також можуть створювати робочі місця і якісно працювати у них на виробництві. Пане Зіновію, щодо того, наскільки жваво вони інтегруються у наше суспільство, тому що все-таки ми ментальністю відрізняємося. Насамперед, щодо мови. Я вже це питання всім ставлю. Як ви відчуваєте? Я впевнений, що ті люди, які опинилися в дуже складній соціальній ситуації, внутрішньо переміщені особи, мають усвідомлювати не тільки територіальну приналежність, а мають розуміти, що ти українець. І говорити на кацапській ворожій мові у даний час, це, я вважаю, це неповага до всієї України. Ви ж відчуваєте, розумієте про ту агресію, про ті тортури на сході України, які відчули жителі східних і південних регіонів. І натомість, приїхавши на західні терени нашої країни, попри те, що вони на собі це відчули, раді морального, патріотичного принципу, вони би мали відмовитись від цієї ворожої
агресивної мови. І я розуміємо, і ми розуміємо про те, що має бути поступовий перехід з російської на українську мову. Ну чому, як не сьогодні, то ніколи? Чому ми говоримо про те, чому на державному рівні не заборонять, не ліквідують Московську церкву? І знову ми постаємо перед вибором. Перші дні війни дуже багато священиків декларували про те, ми засуджуємо агресію, не знаю, як можна назвати, ката України, Кирила, про те, що ми хочемо вийти з Московської церкви. А сьогоднішній день ми бачимо, що відбувалося напередодні величного світлого свята князя Володимира Великого, коли так званий наставник Лаври, Паша Мерседес, звинуватив українців про небажання досягти миру. Я вважаю, на даний момент і президент, і народні обранці мають зупинити і заборонити існування Московської церкви, так само і перехід на українську мову. Чому в країнах Балтії, чому в країнах Євросоюзу, коли ти стаєш на шлях надання якісних державних послуг, ти здаєш іспит з рідної мови, ти не маєш права піти в школу, навчальний заклад, піти державним службовцем. Чому у нас до цього часу не існує правила єдиної, рідної, солов'їної мови? А коли почалася російська агресія, я вважаю, що не плавне, не поступальний перехід на українську мову, а раптовий після того, ми ж всі розуміємо, усвідомлюємо, що вони вміють говорити українською мовою, мати бажання. І в цей час я вважаю, що жителям східних районів я раджу не поступово, поетапно, а переходити на українську мову – це мінімум, що ви можете зробити для того, щоб не підтримати агресора. Українська мова якраз об'єднує. Ви скажіть, українська мова за часи українства, за часи боротьби українців за свою незалежність, вона завжди відігравала дуже важливу роль. Визначально. Визначально. І за українську мову наші герої-дисиденти сиділи в Сибірах, в тюрмах. І зараз, на даний момент, ми робимо умовний прихисток згідно людських, моральних зобов'язань перед переселенцями, але ми бачимо по наших теренах, по теренах Прикарпаття, як вони шоркотять російською мовою. Я не побоюсь цього сказати. Особливо, коли вчать цьому дітей своїх. Ми говоримо, що війна змінила Україну. Війна змінила Україну, але, можливо, не всіх українців. І в цей час складний, ми маємо розуміти, що життя, яке віддають хлопці за зовсім іншу, нову, новітню Україну, це кожен має почати з себе. Кожен має з себе почати в частині того, що змінилася Україна. Ті шкідливі звички, вчинки, які до цього часу окремим людям чи окремим регіонах, вони вважають, що це як мінімум підтримка тих хлопців, героїв, які віддають життя, які борються для того, щоб вільна, незалежна Україна збулися того москальського, кацапського іга. І перехід на українську мову – це є святе і святих для кожного українця. Що поляк, який йде на свято, чи з північної, чи з південної, чи з східної, чи з західної Польщі, каже, є тим поляк. Та кожен українець має робити. Я українець. Вільний, незалежний український. І треба дивитися, що в мене мова також рідна, а не якась, так як ви кажете, кацапська. Повністю погоджуюсь. Дякуючи Богу, що я не москаль. Я щиро, щиро дякую Господу Богу. Тепер про опалювальний сезон. Ви говорили про те, що важкі, напевно, місяці зимові нас чекають. Як готується громада до цього? Що, які вже кроки ви здійснили? Здавалося б, для тих територіальних громад, які працюють на випередження, на упередження, не один десяток років направляли людський і фінансовий ресурс для енергомодернізації. Робили все для того, перейти на альтернативні види палива. Закупляли ті речі, які давали можливість не користати природній російський газ. Але на даний момент живемо на карпатській території під відкритим небом. Багато лісів, багато альтернативних вид палива. Але ми маємо також зрозуміти, що навіть попри те, що вчасно треба розпочати газ, треба мати певний запас дров, альтернативний вид палива для того, щоб розпочати цей опалювальний сезон. Я вже не говорю за вартість і ймовірний
процес, чи буде присутній газ у наших трубах. Оце питання номер один. Чи буде відповідний тиск? Чи газ не будуть розбавляти? Чи ми зможемо забезпечити різні верстви населення газом? Є відповідальність облгазів, є відповідальність газових регіональних компаній, але є відповідальність очільників громад, які до певного періоду часу робили для, все для енергомодернізації. Надвірнянська територіальна громада сьогодні на 90% використовує альтернативні види палива. Ми максимально на протязі останніх 10 років збулися від загарбницького природнього газу з Росії. Це так званий газовий зашморг, шантаж, який не давав можливість нам вчасно. Ми не говоримо за цінову політику, яка в минулому році мінялася там від 14 тисяч до 45. Все робимо для того, щоб запастися дровами, вугіллями і іншими альтернативними видами палива. І думаю, ми зможемо розпочати в навчальних закладах вчасно опалювальний сезон. Що робити з тими територіальними громадами, які залежні від газу, особливо житловий фонд, особливо в тих містах, де були орієнтовані на теплокомуненерго, я думаю, це буде виклик номер один. Тому я вважаю, що важливий аспект життєзабезпечення кожної громади – це те, що ти робив до цього часу в частині того заміни або альтернативи для забезпечення сталого температурного режиму в садочках, в школах, в закладах охорони здоров'я і закладах культури. Ну, але все-таки ви впевнений, з впевненістю дивитися на цей зимовий період? Я більш ширше дивлюся, я вболіваю і переживаю за кожну територіальну громаду, попри те розумію зсередини, як ніхто, що як попри те, що буде бюджетний ресурс, попри те, що буде не низька ціна газу, чи буде в наших трубах, він. Повертаючись до теми допомоги нашим військовим, ви часто там буваєте, що зараз найбільше потребують і чого, ну, можна сказати так, вимагають своїми вчинками наші військові? Що найбільше потребують високоточної важкої зброї з Європи і з Америки? На жаль, ми в цьому безсилі. Якщо би Європа, повертаємося до минулого запитання, якщо би Європа і весь світ, Європа, я маю на увазі ті країни, які до цього часу перебувають в режимі очікування, чи надавати зброю, чи не надавати. Я говорю про лідерство справжніх лідерів, європейських лідерів з українським серцем. Це Дуди, Джонсона і президента Америки Байдена, які практично зробили військовий фурор в наданні військової допомоги Україні. Якщо б всі країни Євросоюзу цю допомогу надавали так, як роблять ці лідери, повірте, війна би давно вже була нами виграна, і хлопці повернулися додому живими, здоровими, ушкодженими. Але ми усвідомлюємо, що це велика геополітика. І ці такі половинчаті, невпевнені рішення окремих, якщо можна їх назвати своїх національних, їх прем'єр-міністрів, президентів, сьогодні привела до того, що Україна не в повній мірі отримує цю важку техніку. Щодо нашої допомоги, все, що ми можемо зробити, закупляючи за кошти, приватні кошти жителів нашої громади, ми усвідомлюємо, що окрім автомобілей, потрібна та допомога, яка прийде миттєво. Дзвони, б'ється, потрібно те і те, треба генератор, треба форму, треба тепловізор, треба ті речі, які сьогодні потрібно, максимум завтра. Тому ми постійно в пошуку цієї допомоги, попри те все, що не завжди є присутній фінансовий ресурс. Тому та допомога, яку ми веземо, можна розділити на три складові. Це автомобілі, які ми говорили, це технічні речі, це генератори, це пили, це господарські речі, які потрібні для того, щоб з мотивів безпеки вони могли окопатися і побудувати бліндажі і окопи, і не наражатися на небезпеку для ворога. І ті речі господарські, які потрібно для того, щоб вони могли використовувати в повсякденному житті. Ну і є ще окрема допомога, яку ми кожного разу перевозимо для наших бійців. Це ті індивідуальні адресні посилки, гуманітарна допомога від рідних, близьких, які ми адресуємо, перевозимо кожного разу, коли їдемо на фронт. Тому стараємося бути в режимі онлайн, стараємося 24/7 піднімати слухавку від наших бійців. Окрім цього, є офіційні звернення від військових частин.
на великі суми, на 100, на 200, на 500 тисяч, де потрібна бойова комплектація для того, щоб вони могли спорядитися і виїхати на військове завдання. Пане Зіновне, я в друзях у вас у Фейсбук, і я так бачу, що ви досить часто спілкуєтеся зі своєю громадою через прямі ефіри у Фейсбук, через те, що вони мають можливість вам поставити запитання. Це сотні питань. Ви маєте помічників. Яким чином це відбувається, це спілкування? Я так розумію, самі ви не в змозі їх всіх опанувати. На Надвірнянській міській раді немає патронатної служби. Надвірнянська міська рада, кожен несе площину відповідальності. Міський голова не має ні одного помічника. Міський голова сам відповідає на коментарі. Міський голова сам в режимі онлайн співпрацює, контактує, комунікує телефонними дзвінками з всіма мешканцями громади Надвірнянської району і області. І навіть з тими бійцями, які з різних військових частин звертаються до нас за допомогою. Ми перебуваємо в режимі онлайн з громадою 24 години на 7. Зараз війна і особливо ця допомога потрібна. Бували випадки, бували дні, бували години сказати все. Підписую контракт, іду служити. Ця думка не покидає мене і сьогодні. І повірте, що війна дає можливість сьогодні всім, хто як і чим допомагати, і є обов'язком, особливо для органів влади, допомагати фронту і допомагати кожному бійцю. Особливо тому бійцю, який захищає мир і спокій, захищає тебе, рідних і близьких, з твоєї територіальної громади. Ми не розділяємо бійців з твоєї, не з твоєї територіальної громади, але ми їм допомагаємо з усіх територіальних громад Прикарпаття і навіть з інших областей. То я думаю, що дай Бог би війна закінчилась, служити підемо всі. І ми переможемо цього ворога. Але, повірте, служіння громаді, забезпечувати, доправляти, закупляти, це, повірте, це також служіння. І перший мій крок, який я прийму рішення, коли я піду служити, це в першу чергу я зроблю все для того, щоб це забезпечення, ця доставка, ця закупівля край необхідних речей для армії надалі поступала і надалі була організована тими людьми, які зможуть це зробити. Повірте, ми все робимо для того, щоб був результат. І повірте, що дуже багато є міських голів, які сьогодні готові зброю в руках захищати і боронити Україну. Але покликання, відповідальність говорить про те, що тут на місцях також хтось має тримати цей внутрішній організаційний тил у різних сферах життя. Бо я розумію, що нинішній складний час, попри те, що фінансування як такого немає, бо окремі постанови не дають можливість закупляти речі для фронту, повірте, ми маємо сьогодні крутитися так, щоб довірою, авторитетом на особистих знайомих зв'язках забезпечити результат і підтримку фронту і Збройним сил України. Сильний фронт – фундамент нашої перемоги. Сильний тил – фундамент і впевнена перемога у війні. Пане Зіновію, тоді таке враження складається, як у білка в колесі. Я вже ставив вам це запитання, але зважаючи на оці останні події, ви не шкодуєте, що ви у свій час залишили залу Верховної Ради і перейшли у міськвиконком на Надвірнянський? Будучи, якщо б я залишився у стінах Верховної Ради, я би точно поміняв парламент на контракт Збройних сил України. Якщо б я був в статусі народного депутата. Повірте, у цей час кожна людина, особливо в час війни, вибирає, що ти можеш зробити і хто, як не ти, для того, щоб Україна була вільна. Повірте, що навіть у цей військовий час, коли я міський голова, навіть піти добровольцем чи підписати контракт у лавах Збройних сил України, це також відповідальність і ризик не тільки для мене. Я за своє життя не боюся. Я готовий йти в бій і завжди був криголамом і впевнено йшов вперед. Я переживаю за громаду, як і за всю Україну. Хто це забезпечить, хто це зорганізує і до кого буде фронт і бійці, рідні, найдорожчі наші хлопці звертатися. Якщо це не буде налагоджено, повірте, що це дуже складно. Якщо це налагодиться, повірте, підпишу контракт і піду служити. Тому все відносно в житті.
Людина вибирає там, де вона може бути корисливішою. Але в цей складний час, я думаю, що кожен має усвідомлювати ту відповідальність перед прийдешніми покоління. Скаже син: батько, що ти зробив для того, щоб Україна була вільна? Тому я відповідаю за ті речі, які зараз є. І повірте, статус народного депутата сьогодні не дає можливість зреалізувати ті законодавчі речі, які в час війни, вони край потрібні. Вони потрібні, але ми розуміємо, що сьогоднішній день заслуга, повага і респект перед воїнами, праведниками, воїни світла і добра, які захищають нас, захищають мир і спокій всієї Європи. Тому функція посади, народний депутат, міський голова – це інструмент, щось таке для громади зробити. А сьогодні інструмент для української незалежності – це боронити, хто на місцях, хто зброєю в руках, хтось волонтерством, хтось фінансовою допомогою Україну. На наше покоління випало, не знаю, багатостолітнє випробування закрити на раз завжди цю боротьбу, багатостолітню, багатовікову боротьбу України проти Росії. І дай Бог, щоб наші підростаючі покоління, наші діти вчили про цю війну з книг історії. І дякували Богу за те, що були такі герої-захисники, які дали можливість їм появитися на світі, працювати, розбудовувати Україну і плекати воїна-захисника як справжнього лідера, як справжнього патріота української нації. Пане Зіновію, дякую. Дякую щиро, що завітали. Най вам Бог помагає щасливо добратися на схід до наших хлопців, повернутися щасливо. Дякую за вашу роботу. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бачите, з такими людьми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!